Американські автомобілі преміум-класу виставлені на почесному місці для новинок музею Фаетон, каже його упорядник Семен Мушар. І перший з них – це от Cadillac Fleetwood, 59-й. Перший з них – це Cadillac Fleetwood, 59-й рік. Величезний, розкішний автомобіль, як зараз кажуть, статусний. Дуже цікаво обладнаний. У ньому, попри поважний вік, вже був круїз-контроль. Дуже потужний двигун, 6 літрів, потужністю 300 кінських сил. Семен Мушар каже, знайшли ці автівки у приватних колекціях на Західній Україні. Таких моделей в Україні 2-3, а Fleetwood – у цій комплектації єдиний. Даний от автомобіль – це ровесник Флітвуда. Цей автомобіль – ровесник Флітвуда, але трохи інша модифікація. Це Cadillac Devil Coupe з дуже цікавою задньою частиною кузова, з оригінальним розміщенням запасного колеса у розкішному хромованому кожусі. Ця автівка вже, як кажуть, більш заряджена. Тут вже 350 кінських сил та об'єм двигуна 6,5 літрів. А от із експлуатацією автівок виникло чимало питань, каже упорядник Фаетону. Длина автомобіля 6,5 метрів. Завдовжки автомобіль 6,5 метра. Зараз у доволі скромних розмірів є проблеми з паркуванням. Навіть у такому місті, як Запоріжжя, хоча наше місто є доволі автомобільним містом. Семен Мушар розповідає, обидва кадилаки за технічними характеристиками можуть перевозити 3 пасажирів на передніх сидіннях. Я не знаю, як сьогодні би віднеслись інспектори. Я не знаю, як сьогодні поставилися б інспектори поліції до цього розміщення пасажирів. Але тоді, у 50-ті роки, в Америці це працювало. Семен Мушар показав і особливий, за його словами, експонат. Перший ретроавтомобіль, після придбання якого 10 років тому розпочалась історія запорізького Фаетону. З цього автомобіля Урал ЗІС-5В. З цього автомобіля Урал ЗІС-5В 44-го року випуску почалася колекція, яка надалі переросла вже в музей. Вже потім, коли виникла ідея створення музею, він був повністю перероблений і зараз на 99% відповідає оригіналу. За словами Семена Мушара, колекцію Фаетону поповнить і залізничний транспорт. Відвідати музей техніки можна за дотримання карантинних вимог. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.